завод імені 61 комунара виконує замовлення з ремонту трьох кораблів Державної прикордонної служби та Військово-морських сил Збройних сил України. З одним із них ми змогли познайомитися поближче, а приводом стала урочиста подія. Флагман морської охорони України корабель Григорій Куропятников відзначив 31-й день народження. Григорій Куропятников – найбільший корабель морської охорони Державної прикордонної служби України, хоча його водотонажність лише 450 тонн. Інші кораблі десь менше за характеристиками, тому основне завдання, найважкі завдання в найважких умовах обстановки, які можуть виникнути в морі під час виконання завдань, ми використовуємо цей корабль. В нього є для цього всі необхідні властивості. Він здатен виконувати ті завдання, які перед нами лежать. Перед нами лежать завдання з охорони морських рубежів, тобто державного кордону, це 12-мільна зона, і охорони виключної морської економічної зони України. З нагоди дня народження корабля команда отримала подарунок від командування, а також відзнаки. Привітали моряків і керівники заводу, які усвідомлюють значення корабля та намагаються організувати і провести ремонтні роботи якісно і вчасно. Оновлення корабельно-катерного складу морської охорони було заплановано і вже проводилось. У нас є один новий катер, були заплановано і почалась постройка нових кораблів. Але все залишилось на Феодосійському заводі, на жаль, після окупації Криму. І зараз є нові плани, є нові проекти. І це питання не одного дня. Оновлення корабельно-катерного складу – це серйозне питання державного масштабу. Вони вирішуються, і я рахую, що не будуть вирішені. Зараз у нас є достатньо кораблів, катерів для виконання завдань. Буде оновлення, будемо служити на нових кораблях. Сьогодні Григорій Куропятников служить в складі Одеського загону морської охорони. Ще на початку минулого року він належав до Севастопольського загону. Прийшов до Одеси разом з більшістю наших кораблів морської охорони ще до окупації Криму Росією. Цього року, як і минулого, взяв участь у міжнародних навчаннях «Сі-Бриз», де я отримав високу оцінку від керівництва Державної прикордонної служби, Одеського отряду морської охорони та учасників навчань. А під час виконання своїх основних функцій доводиться і зупиняти порушників державного кордону. Найчастіше це рибалки і браконьєри із сусідніх країн. Стріляти поки що не приходилось на цьому кораблі, цьому екіпажу, але в історії корабля есть страничка такая, когда корабль первый раз в истории Государственной пограничной службы для остановки нарушителя применял оружие на поражение. К сожалению, судно-нарушитель утонуло, но все члены экипажа были спасены и подняты на борт корабля. Поруч із кораблем морської охорони у доці – ракетний катер «Прилуки». Також заводчани беруть участь у ремонті фрегата «Гетьман Сагайдачний», але на місці його базування – в Одесі. Тим не менш, це теж важливе замовлення для підприємства, котре, за словами нового, днями затвердженого на посаді керівника, має намір відродитися. Перший етап – це відновлення судоремонту. Другий етап – це відновлення судостроєння. Значит, у нас були вже проведені переговори, може, ви читали в інтернеті, з фірмою «Монако» по будівництву 4 рефрижераторів. Завод відновлює свої мощності. Значить, і, звісно, це дуже тяжело. Завод був за 20 років, його тільки, стояння ухудшалося. Зараз це все відновлюється. Я надеюсь, що в ближайший год ми завод встановимо. У нас з'явилися закази, значить, на будівництво барж, на будівництво рефрижераторів. Ми не тільки будемо виділяти увагу третьому стапелю, ми встановимо ще на тому берегу горизонтальні стапеля. Для того, щоб удешевить себестоимость строительства кораблей и перейти на позиционно-поточный метод.
Є певні плани і щодо застарілої проблеми заводу корпусу рефрижератора, замовленого грецькими партнерами ще близько 20 років тому, який весь цей час стоїть недобудований на найпотужнішому третьому стапелі заводу. Сьогодні суд іде. Ми теж його встановимо, він може служити не в качестві як судно рефрижератора, а лучше його, я вважаю, використовувати як судно плаву електростанцію. Це принесе заводу і государству більш вигідно буде використовувати його в цих напрямках. І це актуальне напрямлення, яке зараз в останнє час використання плав станцій, електростанцій в світі. А ремонт корабля морської охорони Григорій Куроп'ятников планують завершити протягом листопада. Товариство з обмеженою відповідальністю «Южна судоремонтна компанія» підтверджує, що для виконання замовлень не потрібні власні гігантські цехи та великий штат співробітників. Сьогодні це підприємство, що складається з 40 фахівців, проводить ремонт 8 суден різного класу, в тому числі військових кораблів. Шість суден ремонтують на території та із залученням потужностей Чорноморського суднобудівного заводу. Ще два корабля Військово-морських сил України на місці базування в Одесі. Плавучий шпиталь, медичний катер «Сокаль» вже пройшов основну процедуру ремонту на ЧСЗН. А цими днями, протягом тижня з 30 жовтня до 6 листопада, на підготовлений майданчик поставили ще три судна. Поставили буквально за допомогою унікальних козлових кранів. Подібних, нагадаю, в Європі немає. Їх побудували за спецзамовленням у Фінляндії 35 років тому. Кожен здатен підняти 900 тонн, тому ці невеличкі судна просто летять. Хоча ми трошки прискорили відео. Наше підприємство, в принципі, спеціалізується на виконанні ремонту технологічних судів. Тобто це буксири, баржі, лоцманські катера, яхти і так далі. Любой заказ – это работа, это отчисление в бюджет, это заработная плата коллективу, это развитие, это поддержка оборудования в надлежащем состоянии, это аренда площадей. Мы плотно сотрудничаем с Черноморским заводом, арендуем площади, арендуем спускоподъемные устройства. И могу сказать с уверенностью, что любой, даже маленький заказ, он позволяет выживать в такое сложное время, в котором находится сейчас наша экономика в стране. И это позволяет нам держаться на плаву. Серед основних партнерів сьогодні – Дніпробузький морський торговельний порт. Саме йому належить це начебто маленьке, але дуже важливе судно. В портах і взагалі на акваторії збирають мусор, який вибрасується на воду. Його специфіка. Він збирає воду, фільтрує. І навіть якщо розліті нефтепродукти, він збирає. Відділяє нефтепродукти від води і збирає спеціальні цистерни. Також в роботі лоцманський катер, три буксири, в тому числі найпотужніший в нашому регіоні – «Гайдамака». Виконати більшість замовлень планують до завершення навігації, поки лиман не замерзне. Ми працюємо над тим, щоб привлекати заказчиків покрупніше, тонаж судов і дедвейт побільше. І ми плануємо працювати з грецькою компанією для того, щоб привлечь суда приблизно грузоподйомністю 40 тисяч тонн. Об этом йдуть переговори, але ситуація в країні немножко відпугує зараз потенціальних заказчиків. Надіємося, що вже з 2016 року вже почнеться якесь просвітлення в перемир'я, мир в стране, і заказчик, я думаю, пойде в Україну, поскольку у нас для этого є всі можливості.
Відомо, що Миколаїв є одним з основних вітчизняних центрів інформаційних технологій. Такою кількістю конструкторських бюро, а віднедавна IT-компанії різного профілю, можуть похвалитися поодинокі міста України. Чільне місце в галузі займає фірма Blink Reaction International. Компанію Олександр Сінкевич створив 10,5 років тому, йому було 23. До цього закінчив університет імені Петра Могили, програміст за фахом. Працював у комп'ютерній академії «Шах», але відчув, що для подальшого особистого розвитку потрібно розпочинати власну справу. Всю життя намагався бути незалежним. В питаннях житла, переміщення по місту, личного автомобіля, транспорту. І все це хотілося досягти, заробити, розуміючи те, що... Будучи наемным работником, мне бы это не удалось, я задумался над тем, что нужно искать, начинать свое дело. Філії компанії сьогодні працюють, крім Миколаєва, в Києві, у Львові, а також в Сполучених Штатах Америки. А партнери – дуже потужні і відомі у світі фірми. Чого варті хоча б General Electric та Warner Brothers. До речі, такі світові гранди, в принципі, не працюють з тими, у кого сумнівна репутація. Очень много IT-компаний, пытаясь сэкономить какие-то деньги, работают не совсем легально. Я всегда принял для себя правило, что работай легально, тогда будешь работать спокойно. Где-то меньше заработаешь, но зато спокойнее и рано или поздно успех тебя настигнет. Поэтому так и пользуюсь этим принципом, работал все эти 10 лет. Незважаючи на певну самодостатність, Олександр Сінкевич, як і його колеги та підлеглі, залишаються свідомими громадянами Миколаєва, України і патріотами своєї компанії. З Олександром працювати надзвичайно легко, надзвичайно просто. Це людина, який війде в будь-яку ситуацію, завжди допоможе, завжди знайде відповіді на будь-які питання, як в колективі, можете спросити у всіх сидячих. Это все подтвердят. Действительно, с ним очень комфортно работать. Я в этой компании работаю достаточно давно, практически с начала ее основания. Но основная причина, почему я здесь, не перехожу в другую компанию, это отношения внутри колектива. Варіант навчитися заробляти гроші і чкурнути за кордон не є спільною мрією для всіх молодих миколаївців. Працівники Blink Reaction International яскраве цьому свідчення. Лучше жить тут, в Украине, там, где ты родился, вырос и воспитывался, а зарабатывать, как в Калифорнии. Один айтишник создает рядом с собой еще 4 рабочих места. Я имею в виду, что зарплаты, в $1000, там, в Николаеве таких зарплат не найдешь. Но эти же айтишники тратят эти деньги здесь, в Николаеве, покупая продукты питания, одеваясь и так далее. Все это происходит здесь, и деньги эти остаются здесь. А приходят они из-за границы в основном. І парадокс. Незважаючи на те, що Blink Reaction має чудову репутацію і плинність кадрів тут невелика, все одно складно знайти достатню кількість фахівців для структури, що розвивається і зростає. Ми все время ищем людей, все время в поиске. У нас сейчас открыто 6 вакансий. Мы ищем людей, но их мало. Мало, потому что хорошие специалисты из Николаева уезжают. Им здесь некомфортно. Докладніше про компанію, а також про те, чому в Миколаєві некомфортно, поговоримо в наступній передачі «Ракурс» в середу 11 листопада о 20:00.